Коротка історія, вам треба здати, чи правда це, чи брехня. Дивіться, ви мене дуже добре знаєте, хлопці. Ну, Саша, я тебе знаю фактично як свого брата. От, ви мене дуже добре знаєте, але дещо про мене не знаєте. Я в дитинстві їздив літом до бабусі відпочивати. Ну, це про тебе дуже цікавий факт, Саша. Трохи до піздєж, похоже. Бабуся з Росії. Я літом їздив в Росію відпочивати, і одного разу ми вертаємося вже з Росії до України, додому. І в поїзді ми їхали... Україна — це твій дім. Ти вже визначився. Фіксую. Їдемо додому. Зазвичай з мамою їздили, бо батя, я так розумію... Манав. Він відпочивав. І ми їздили плацкартом, бо ми не супер цей... То питання, чи правда ж ти їхав плацкартом? Саня, так! Чекай, Саша, ви не їздили плацкартом чому? Бо ми не хотіли вимахуватися. Да, бо купе тоді ще не було, мені здається. Там тільки ми знайшли плацкарт. Не видали. Да. Саша в'їхав в 16-му сторіччі, брат. Я, мій молодший брат, і, звичайно, що мама. Ну і коротше, яка ситуація? Ми сидимо в плацкарті, і з нами, там, де 4 місця, поруч їде, дембіль. Так. Так, чувак, який відслужив в армії. Ну він, здоровий, накачаний. Ну амбал, коротше. Чуть худіший за мене, якби ви знаєте, який я був в дитинстві. Ти фактично був. І ми щось з ним, я малий, мені там років 10, може. Ми граємо, з ним щось розговорилися, почали грати карти. Я дуже люблю грати карти. І ми граємо карти. І, ну ясно, що я виграю, наказую його, бо я інтелектуально сильніший за нього. Він просто... Я нагадую, Саша, ти 10 років, і ти кіборг. І ми в якийсь момент з ним починаємо щось спілкуватися, і він, поки починає показувати, свої руки. Це ситуація, тобі дембіль в поїзді показує руки. Це спека, це ж літо ми до бабусі. І він тобі руки показує? Ну він сидить в тій майці. Ну хтось дорослих бачив вже цю ситуацію? Так, моя мама дивилася. Мама дивилася. Він не тобі показував? Ні, мама дивилася з боку на м'язи молодого типа. Він тобі показував руки, ще щось тобі показував? Значить, зараз до чого йде. Він показує руки, він показує біцуха. Отака ось, дерев'язна біцуха. Так. І я розумію, що в мене не така велика біцуха, навіть якщо отак, знаєш, зробити, то все одно менше. Я йому кажу, да, ти дійсно, ти більший за мене, але в мене є дещо більше, ніж в тебе. Я йому так кажу. І він сказав, щоденник? І він такий каже, та? А що в тебе більше, ніж в мене? І я такий, вуха. І мама аплодує. Каже, такий в мене Сашка молодець, в тебе вуха більше, ніж біцепс. Така історія. А ти знову почав називатися Саша біцепс, це після того вже почав. Саша біцепс, Саша вуха біцепс, отак. Так, нам треба вгадати. Правила дуже прості. Добре, пеніс ти показував? Кінці-кінці, чи ні? Ти от і здогадав? Ні, я не показую. Так, чи ця історія... Чи це правдива історія? Зразу глядачам поясню. Якщо коміки відгадують, що це історія, наприклад, вони відгадують правильно, то значить, я випиваю. Якщо вони помиляються, то вони випивають. Ну, дивись, давай проаналізуємо з тобою. Все, що він їхав в поїзді, то все може бути, що він їхав в поїзді. Ну, і навіть вірю, що він їхав в поїзді з Росії, бо Саша трошки конюху. Так, це було. Єдине, дуже схоже на дитячу таку кмітливість, коли ти кажеш, а в мене щось більше, ніж у вас, це вуха. І мама така, та, синок, найрозумніший у світі. Шариш, це може бути. Так. Але таке воно трохи, ну, може є там подвох якийсь. Мені, може, і не вуха показує, це вже десь брехня виходить. Так. Може ж бути таке, якщо ти не вуха, і це брехня. Добре, Саша. Дивіться, хлопці, я вас якраз обманюю. Який це був місяць, Саша? Липень. Або серпень, я теж так, теж правило, ми можемо ставити по уточнюючому запитанню, по одному. Мене ж якщо було. Тебе було. Який це був місяць? Добре, щоб тебе більше... Перевірте, чи я не скажу цей, січень? Давай міняємо правила по два. По два, щоб більше... Дуже динамічне шоу, правила міняються одразу. По два. Давай, по два. Ти можеш мати ще одне, я зараз питаю в тебе. Я думаю, два все. Добре. Уточнююче запитання. Так. Ви пили там? Я? Ні. Ну, в плацкарті пив хтось там? В плацкарті ніхто не пив. Ніхто не пив. Тобто тобі 10 років... Я весь плацкарт обійшов, там ніхто не пив. Тобто тобі 10 років, так. Ти вертався з відпочинку в Росії і не пив? Саша, то що ти задвіжив вже? Бачиш, я такий... Добре, ставив ще одне. Там оце от було моє. Добре, і останнє запитання для від мене уточнюю, чи Саша, це правда чи брехня?
Ти знаєш, це 100% добре, вірно. Добре, я приймаю. Я готовий. Давай, я кажу 3-2-1, і ви піднімаєте карточки. Це цілком могло бути. Це правда, хлопці. Я дійсно їхав собі в поїзді, спілкувався з військовим, точніше, з дембелем. І все, і хвалився, що в мене більше вуха. Я після того, як я йому це сказав, він потух. А ти, Саша, локатори маєш потух. Так, я завжди. В мене, причому, знаєш, який прикол, вони виросли зразу. Перше вухо вийшло. Так, ну, в мене голова підтягнулася до вуха. Саша, єдина людина, коротше, якому мамі робили УЗД, казали, у вашого малого вушне передвижання плодно. Так.